для закінчення об'єкту Київ-Харків-Держанський в межах міста Полтава. Це комунальний об'єкт міста, але були домовленості, місто коштів не виділило, знайшли кошти в державному бюджеті і закінчили об'єкт, який ми думаю, всі їздили, користуються. З місцевих бюджетів ОТГ «Сільрад» нам вдалося залучити 28 мільйонів. З обласної ради, на жаль, жодної копійки не надійшло. 450 тисяч на ремонт не надійшли, 450 тисяч було виділено на системи безпеки руху. Зокрема, було штановано 10 пішоходів, пішохідних переходів з влаштуванням лежачих поліцейських. Далі, по суті, по об'єктах. Там трошки у вас переформатури, там дрібний ремонт – це є капітальний ремонт, є поточний. Поточний ділиться на поточний дрібний та поточний середній. Поточний дрібний – це ямковий, там близько 200 об'єктів, я про них не буду проходити. По капітальних та поточних. Нам вдалося, це 22 об'єкти, я коротко, це три мости, це майданчики для зважування, для того, щоб зберегти наші дороги, зважування вагового транспорту та ряд інших об'єктів. Вся ця інформація, працюємо в відкритому і публічному доступі, вона є на нашому сайті, можете подивитись по виконанню по кожному об'єкту, ссылками на Прозоро і так далі. Коротко про основні найбільші. Це поділ Миргород, ми з'єднуємо М03 з Миргородом і продовжуємо маршрутним принципом цю роботу. Ви знаєте, розпочали Лубни Чернухи, крім того, ми залучили єдине і перше в країні 505 мільйонів кредитного фінансування для того, щоб закінчити об'єкт Лубни Чернухи, з'єднати госпітальні округи і, зокрема, цілонаселений пункт. Протяжність ремонту 35 кілометрів, частина зроблена за дорожній фонд, частина залучено коштів, ми виконали 515 мільйонів гривень. Об'єкт закінчений на 40%, в цьому році влітку ми закінчимо повністю цей об'єкт. Нова дорога протяжністю значно сказав. Також нам вдалося зекономити від дорожнього фонду близько 10%. Це майже 100 мільйонів гривень. За них ми погасили проценти відсотків по кредиту та зробили додатково 15 кілометрів. Загалом, я вже сказав, це 127 кілометрів. Що стосується вартості, вартість капітального ремонту становила від 15 до 18 мільйонів гривень за кілометр. Поточний ремонт середній – це 5-8 мільйонів за кілометр. Поточний дрібний ремонт – це квадратний метр, обійшовся приблизно 500 гривень середньої вартості. Якщо коротко, то...